Шановні народні депутати України, я звертаюся зараз до представників правлячої коаліції. Шановні, а де ви такі розумні були, коли голосували закон про державний бюджет України? Чому ви зараз згадали і так переймаєтеся проблемою професійно-технічної освіти і тих дітей, які сьогодні навчаються? Я хочу вам нагадати, що це в більшості своїй діти з соціально незахищених сімей, діти з малозабезпечених сімей, діти-сироти. Ви вже добралися до дітей, ви вже хочете знищити взагалі майбутнє України. Де ваша совість? І ми закликаємо вас до совісті, і коли ви виправляєте помилки, то треба в першу чергу прийти і покаятися, і вибачитися перед українським народом. Не знищуйте майбутнє України. Шановні колеги, опозиційний блок послідовно виступав проти цієї норми, і ми будемо підтримувати цей закон і захищати професійно-технічну освіту.